Доброго дня, дорогі прихильники аматорської футбольної ліги. До вашої уваги ми сьогодні презентуємо огляд німецької ліги. Для вас цей огляд коментуватиму я, Андрій Сергієнко. Зараз на своїх екранах ви бачите розклад першого туру. І розпочинаємо ми з матчу Парма-Штутгарт. Розповім я швидко про склади команд, які ви зараз бачите на своїх екранах. Розпочну з господарів поля Парма. Лайтенко Олександр, Кузнєцов Єгор, Редько Євген, Добровольський Олексій, Гриненко Сергій, Улько Євгеній, Розломний Андрій, Кичко Єгор, Новосад Олександр, Сазанов Михайло, Плахов Ігор, Жевнерович Олександр, Степаненко Тарас. Такий склад у Парми. Склад Штутгарта. Фрол Богдан, Коняєв Дмитро, Сизинський Юрій, Невгородський Дмитро, Паламарчук Максим, Добришев Єгор, Ходоровський Олексій, Самоукін Ян, Ярошевич Микола, Гандей Володимир, Мороз Богдан та Яворський Сергій. Матч розпочався, і перший небезпечний момент біля воріт команди Парма закінчиться голом. Олексій Ходоровський отримав м'яч на лівому фланзі, перехопивши, він пройшов і прекрасним дальнім ударом відкриває рахунок у матчі. Друга хвилина 1-0. Розповім я про команди. Розпочну з господарів. Парма – це команда, яка водночас грає в християнській лізі. Але, наскільки відомо, робить акцент саме на аматорській футбольній лізі, нові хлопці, які тільки вливаються в наш турнір. Команда Штутгарт, не дивлячись на їх вік, це достатньо досвідчена команда. Команда, яка має досвід на професійному рівні, багато гравців грали в дитячих юнацьких спортивних школах. Літом брали участь у предсезонному турнірі Інтерліга, де виступили довольно класно. В принципі, бачимо, що Парма, не дивлячись на пропущений гол, мала моменти біля воріт суперника. Дальні удари, але вони були не точні. Наступний гол в грі стався на 19-й хвилині матчу, автором якого став Сергій Яворський після передачі від Дмитра Невгородського. Він ударом з лівої ноги відправив м'яч у сітку. Знову безсилим був голкіпер Парми. 2-0, 19-та хвилина матчу. Під кінець першого тайму ще мали моменти команда Штутгарт. Але на цей раз вже голкіпер свою команду виручав. Бачимо два дальних удари. В другому таймі знову ж таки Штутгарт продовжував тиснути на свого суперника. І на 28-й хвилині в самому дебюті другого тайму Богдан Фрол відзначився забитим голом. Знову ж таки передачу віддав Дмитро Невгородський. 28 хвилина, Фрол Богдан робить рахунок 0-3. Головне питання повстало, чи заб'є в цьому матчі Парма. Забігаючи наперед, скажу, що цього не сталося. Штутгарт продовжував тиснути на свого суперника. Мали вони ще декілька хороших моментів. І на 46-й хвилині Максим Паламарчук поставив масну крапку. 4-0. Це був четвертий гол. Він відправляв м'яч вже в порожні ворота після передачі від Юрія Зезинського. Парма все ж таки могла ще забити. Але знову ж таки дальні удари їхні в цьому матчі не працювали. Під кінець другого тайму цього матчу ще мала можливість команда Штутгарт. Але удар гравця не був точним. Тому матч закінчився з рахунком 0-4. Спочатку, да, нам тяжело починати, тому що перший матч у нас зовсім новий состав. І грали проти зовсім неізвісного суперника. І якось так вийшло, що з перших минут нам повезло і забили. І поїхали по накату. В принципі, результат був чуть менше, чуть більше. Ми грали перший раз здесь, перший раз на такому форматі 8 на 8.
И, в принципе, еще команда у нас проходит процесс становления, можно так сказать. Так что, в принципе, по игре я доволен. Проиграли 4-0, несколько голов было вообще не обязательно после обрезок. Ну так, конечно, команда более сыгранная, противник, и ну, лучше играет, то есть поэтому победа закономерна. Спасибо. Наступний матч у нашому огляді відбувався на стадіоні Ювентус Стадіум. Ювентус приймав Падерборн. Продублюю стартові склади, які знаходяться на ваших екранах. Розпочну з господарів поля Ювентус. У воротах Чолас Віталій, далі Федоров Кирил, Чувалов Володимир, Павленко Артем, Максим Гончарук, Теренін Олександр, Грицай Ігор, Джангир Абдулла, Сарнавський Ігор, Баланчівадзе Надаріо, Коваленко Владислав, Поліщук Сергій, Краснобокий Микита. Склад Падерборна. Котов Дмитро, Котов Максим, Пузін Роман, Лабинський Максим, Матвійчук Олексій, Бойченко Олександр, Петрук Віталій, Бойченко Олександр. Що потрібно казати про ці команди? Ювентус – це класна команда, яка вже не один сезон грає разом. Зібрані хлопці, в яких є справжній лідер, це їх капітан. Перший гол стався на 6-й хвилині матчу, автором якого був Гончарук Максим. Після передачі з кутового він був найрозторопнішим у штрафному майданчику, відправивши м'яч у сітку воріт. 6-та хвилина матчу, Гончарук Максим відкриває рахунок у матчі. Ювентус мав непоганий виступ у Інтерлізі. Можна сказати, що вони головні претенденти на чемпіонство в німецько-італійській лізі. З кожного року вони мають підсилення у складі. Команда росте, розвивається. Яскравий приклад. Другий гол був забитий на 9-й хвилині матчу, автором якого став також Гончарук Максим. Оформлює він дубль на 9-й хвилині матчу. Отримав він м'яч в центрі поля. Розвернувся та класно пробив під поперечину. 2-0. Гончарук Максим оформлює дубль. Не можна сказати, що матч був повністю в одні ворота. Патерборн після двох голів на початку зустрічі не знітився. Хлопці прокинулися і вже в наступній атаці зуміли відігратись. Шла атака правим флангом. Роман Пузін на 10-й хвилині скорочує відрив. Рахунок стає 2-1. Після передачі Віталія Петрука. Отримав Роман Пузін м'яч на правому фланзі і пробив. Сильний удар, з яким не зміг справитись голкіпер Ювентуса. Патернборд – це нова команда, яка прийшла з християнської ліги. Але потрібно знати, що поки що вони не зіграні. Будемо стежити за ними протягом цього турніра. Можна сказати, що така темна конячка в цій лізі. Продовжували гравці Ювентуса йти вперед. Мали вони декілька хороших можливостей ще в першому таймі. Патербург також не відсиджувався в захисті, раз по раз відповідаючи непоганими моментами. Другий тайм розпочався вже з забитого голу Ювентуса, автором якого став Ігор Грицай. Ігор Грицай на 29-й хвилині робить рахунок 3-1 після передачі з правого флангу Гончарука Максима. Гончарук Максим записує до своїх ще двох голів гольову передачу. Грицай Ігор забиває вже в порожні ворота. 3-1. Ювентус продовжував насідати на ворота суперника, і Гончарук Максим
оформлює хет-трик в матчі на 33-й хвилині після подачі з правого флангу Володимира Шувалова. Він відправляє м'яч ударом головою у сітку воріт. Прекрасна гра від Максима Гончарука в цьому матчі. Хет-трик плюс гольова передача – однозначно MVP цього поєдинку. Патербор іноді турбував голкіпера Ювентуса ще дальніми ударами. Могли вони ще розраховувати на забиті м'ячі у матчі, так само як і Ювентус. Під кінець матчу ми ще побачили декілька непоганих моментів зі сторони обох команд. Ось бачите, хлопець із номером Майкла Оуена класно продерся на правому фланзі, віддав. Але там був голкіпер Ювентуса. Підсумок матчу 4-1 Ювентус приймає. Капітан команди Падербор. Ну, гра вийшла. Перша у нас гра, команда нова, ще не зіграна. Команда Ювентус вже грає давно, ще Інтерліга грала. Видно, що сильний суперник. Ну, ми як би втрачали позиції. Будемо тренуватися, будемо награвати. Терен Александр. Капитан ФК Ювентус. По игре, в принципе, не все так, как хотелось бы. Победа. Но, в принципе, надо работать над реализацией, надо работать над игрой в пас. Хотел бы победу посетить тем ребятам, которые сейчас в лазарете, которые нас поддерживают, но, к сожалению, не могут выйти на поле. Сопернику спасибо и успехов. Наступный матч в нашем огляде. Це матч, який відбувався в місті Гельзенкінгер на Фелтіс-арені, де Шальке приймав Інтернаціональ. Склад Шальке. Цимбал Сергій, Коваленко Руслан, Караїм Мирослав, Дрозд Ігор, Боженко Валерій, Олішевський Ігор, Шеремета Дмитро, Горбаренко Дмитро, Філіпчук Руслан, Гаркапченко Микола, Гаврильченко Іван, Сирий Юрій, Грузинський Іван. Склад Інтера. Виндюк Григорій, Виндюк Ігор, Агілов Володимир, Янковий Євген, Синченко Антон, Крилач Артем, Сидоренко Віктор, Науменко Олександр, Глушков В'ячеслав, Бондаренко Сергій, Крич Сергій, Єрмаков Ярослав, Товстуха Юрій, Голуа Георгій, Яковенко В'ячеслав, Мельник Михайло, Слюсарчук Євгеній, Пупков Ілля та Кузьменко Олексій. Розпочинаємо наш огляд з моменту біля воріт команди Інтер. Штрафний удар заробляє команда Шальке і прекрасно його розігрує. Прекрасний розіграш штрафного, рахунок відкрито 1-0. Гол забиває Горбаренко Дмитро на 4-й хвилині матчу. Гарний старт від команди Шальке, але не все так добре піде пізніше. Шальке – це команда, яка постійно змінює свій склад, але попри все залишається однією з головних претендентів на гонку за чемпіонством, але в цьому році, я думаю, що вони зможуть розраховувати на Лігу Європи. Це така стабільна команда, яка завжди може принести сюрприз. Рахунок матчу стає 1-1 на 13-й хвилині матчу. Автором забитого гола стає Віктор Сидоренко. Отримує він м'яч біля штрафного майданчику гостей, господарів, та ударом з правої ноги відправляє м'яч у сітку воріт. Команда Інтер – це нова команда в аматорській футбольній лізі. Достатньо сильна команда, як з'ясувалося після цього матчу. Класна команда, зіграна команда, яка має прекрасного гравця Віктора Сидоренко з його прекрасною правою ногою. Подивимося, що вони зможуть зробити в цьому сезоні, але я думаю, що боротьбу за чемпіонство вони точно увійдуть. Наступний момент біля воріт команди Інтер. Знову ж таки, штрафний, грубо гра від захисника Інтернаціоналі. Штрафний заробляє команда Шальки і до м'яча підходить Гаркавченко Микола. Прекрасний удар, невеличкий рикошет і м'яч у сітці, рахунок 2-1 на користь Шальки. Шальки знову виходить вперед після голу Гаркавченка Миколи. Але Інтер не здається, продовжує атакувати, створювати моменти біля воріт суперника. Груба гра, бачимо знову. Боротьба за кожен м'яч. Наступний гол вже був забитий під кінець першого тайму. Зараз бачимо момент ще біля воріт команди
Інтера часто помилялися в захисті гравці Інтера, тому Шальке мали можливості і збільшити рахунок раніше. Сидоренко отримує м'яч в центрі поля, протягує м'яч далі та пробиває з правої ноги. Знову ж таки гол з дальньої дистанції. Воротар, мабуть, не бачив момент удару, тому не встиг зреагувати. Віктор Сидоренко оформлює дубль, рахунок стає 2-2. Під кінець першого тайму команди ще відмінялися небезпечними моментами. Бачили ми удари з дальніх дистанцій, але рахунок в кінці першого тайму не змінився. У другому таймі події розвивалися наступним чином. Команда Шальки володіла м'ячем, і знову ж таки Віктор Сидоренко з правої ноги, справжня його ударна сила всієї команди, оформлює хет-трик вже на самому початку, самому дебюті другого тайму на 26-й хвилині. Віктор Сидоренко робить рахунок 2-3. Але потрібно визнатися, що команда Шальки не знітилась. Намагалися вони відігратися ще раніше, але все ж таки провали в захисті були. Бачимо ми порушення правил, арбітер, незважаючи на апеляції, показав жовту картку і небезпечний штрафний назначив на ворота команди Шальки. Знову ж таки Віктор Сидоренко підійшов до м'яча і сильним ударом розсипалася стінка у команди Шальки. Відправив м'яч у сітку воріт 2-4. Інтер попереду. Віктор Сидоренко оформлює покер. Мабуть, це перший покер на старті цього чемпіонату. Але це ще забігаючи наперед, скажу, що це далеко не все. Далі вже ми побачили гол від команди Шальки. Це автогол був. Помилка в захисті від оборонця команди Інтер, перехоплення від гравця Шальки та удар, який, здається, воротар виручив, але перевів м'яч у стійку воріт. І тут незграбно та невдало зіграв захисник, відправивши м'яч у свої ворота. 3-4. Потрібно сказати, що Інтер не зупинився на 4 м'ячах, не зупинився і Віктор Сидоренко. Продовжував він пробивати, вести гру команди. Справді, лідер на полі був. Бачимо поперечку від нього. Міг він раніше оформити пентатрик. Але сталося це вже трішки згодом. На 38-й хвилині матчу Віктор Сидоренко після передачі Бендюка Ігора робить рахунок у матчі 3-5. Намагалися гравці Шальки зацепитися за результат, поновити інтригу в матчі. Намагалися вони створювати моменти біля воріт команди суперника. Продовжили атакувати. Але прекрасно грав голкіпер команди Інтер, він врятував свою команду. Але вже на 40-й хвилині після добивання Боженко Валерія він не зміг допомогти своїй команді. Валерій робить рахунок 4-5. Справжній трилер влаштували обидві команди. Дуже багато голів в матчі. Прекрасна гра від обох команд, безперечно. Що тут ще казати? Рахунок на табло. 40-го хвилина. Боженко Валерій робить рахунок 4-5. Але це ще було не все. До кінця матчу залишалося 10 хвилин. І продовжував феєрити, звичайно, хто? Віктор Сидоренко. Обігрує він двох суперників на замасі, пробиває зліва, але невдало. Не точно, але вже в наступному епізоді він зміг реабілітуватись.
через один епізод ще мали моменти команда Інтер. Ось і гол від Віктора Сидоренка, рахунок матчу 4-6. Це вже був гол на 50-й хвилині матчу. Шостий гол від Віктора Сидоренка. Прекрасна гра гравця Інтера. Це був останній гол в грі. Матч таки завершився з рахунком 4-6 на користь команди Інтер. Шальке в бою, але все ж таки програє команді з Мілану. Команда соперників хороша, сыграна. В начале Интер растерялся, собрался. Наш лучший бомбардир себя сегодня показал в первом матче после травмы. Результатом довольны. Спасибо соперникам за хорошую игру. Спасибо. Нападающий ФК Шальке, Акарченко Николай. Хочу сказать большое спасибо, что все футболисты собрались, футболисты, судьи, болельщики в такую рань. Молодцы, в принципе, получили удовольствие от игры. Но о чем тут говорить, если это первая игра, еще пока что не поставлены некоторые тактические задачи, которые мы хотим выполнять на футбольном поле. Ну, будем стремиться к лучшему. И хотелось бы отметить Сережу Цимова, нашего капитана, и того человека, который организовывает этот турнир и приносит людям маленькую радость и вытаскивает их из рутины и помогает заниматься любимым делом. Потому что я думаю, что футбол — это не просто игра, это состояние души. Спасибо. Наступний матч у нашому огляді — це матч між командами Лаціо та Динамо Дрезден. Відбувався він на стадіоні Стадіо Олімпіко. Склади команд: Лаціо — Сайков Володимир, Тищенко Максим, Беззубенко Дмитро, Бовкун Константин, Кравчук Микита, Коверга Павло, Чугуй Володимир, Чуйко Віталій, Демків Марко, Белюга Олег. Склад Динамо Дрезден: Коваленко Володимир, Павлик Олег, Кушмирук Роман, Марченко Володимир, Косимчук Олексій, Зубок Олександр, Стринако Сергій, Габіташвілі Ілля, Гриценко Віталій, Бондарець Євген, Горошко Володимир, Сорока Максим, Лещенко Максим, Рудько Артур, Рудько Олександр та Дмитро Віталійович. Команди Лаціо виступали в інтерлізі цим літом. Команда проявила себе на першому етапі, але далі щось пішло не так, і команда провалила другий етап, не змогла пробитись до вищої ліги. Розпочав цей матч також невдало команда з Риму. Пропустили вони вже на 14-й хвилині матчу. Автором такого курйозного голу став Олексій Косимчук. Зараз ми побачимо цей м'яч. Отримав він м'яч в центрі поля. Пройшовши далі, пробив, але воротар Лаціо не зміг зафіксувати м'яч. Косимчук Олексій з передачі Віталія Гриценко відкриває рахунок у матчі. 14-та хвилина. Хороший старт від команди Динамо Дрезден. Ця команда славиться своїми, не побоюсь цього слова, скаженими фанатами, але на грі ми їх не побачили. Динамо Дрезден – нова команда в аматорській футбольній лізі. Будемо дивити, що вони себе представляють. Перші враження достатньо хороші. Класно вони грали проти команди Лаціо. Другий гол матчі було забито на 20-й хвилині. Автором м'яча став Габіташвілі Ілля. Отримав він м'яч в штрафному майданчику вже суперника. Прибрав на замахі свого опонента та пробив воротаря команди Лаціо. 2-0, 20-та хвилина матчу, Габіташвілі Ілля подвоє перевагу своєї команди. У другому таймі Лаціо намагалися створювати моменти, але їх було не так багато, як у суперника. Динамо Дрезден продовжував робити натиск, продовжував сідати на ворота свого суперника. Бачимо ми декілька непоганих моментів.
Команда Лаціо все ж таки намагалися, розраховували вони ще відігратися, але помилки в захисті не давали їм це зробити. Часто ми бачили брак при передачах, і цим користалися їх суперники. Динамо Дрезден швидко переходив з оборони в атаку, і, скориставшись черговою помилкою в захисті, на 35-й хвилині матчу Стринако Сергій робить рахунок 0-3. Після передачі Кошмирука Романа отримав він м'яч вже в штрафному майданчику і сильним ударом під поперечку відправив м'яч. 3-0, 35-та хвилина матчу, Динамо Дрезден попереду. Також побачили ми в цьому матчі жовту картку, Габітишвілі Ілля її отримав. В ступорі перебував Ілля, не розумів за що. Наступний гол в матчі стався вже на 47-й хвилині матчу. Габітишвілі Ілля прекрасно зіграв на правому фланзі, пройшов одного суперника та прострілив на Косимчука Олексія, який на 47-й хвилині матчу оформив дубль. Знову вратар Лаціо був безсилий. Косимчук Олексій, 47-ма хвилина, 0-4. Забитий м'яч від команди Лаціо ми все-таки побачили в цьому матчі. Автором голу став Микита Кравчук. Одразу після пропущення четвертого м'яча ринулася вперед команда Лаціо. Косимчук Микита класно продерся лівим флангом, пройшов двох суперників і за свою настирність був винагороджений. Перший удар прийняла на себе стійка, але здобуванням вже було легше, тому що м'яч був вже в порожніх воротах. 1-4. Кравчук Микита робить рахунок на 48-й хвилині матчу. Це був останній гол у матчі. 1-4 такий підсумок. Динамо Дрезден перемагає команду Лаціо. Під кінець ще другого тайму мала можливість команда Динамо Дрезден. Знову ж таки, завдяки своїм індивідуальним діям та помилки голкіпера могли вони відзначитись, але не з цього не сталося. 1-4. Звісно, готувалися до перемоги, дивилися ігри, дивилися, як вони грають, дивилися за вратарем, розуміли, що треба бити здалека. В принципі, так і робили, намагалися в короткий пасик розіграти. Ну, я доволен своєю командою, всі зіграли. Молодці, тим більше, вчора багато хто відпочивав. Поэтому ожидания очень оправдались. Думаем, что мы будем биться за победу в турнире. Ну, чуть-чуть устали, конечно. Но и ребят было меньше. Очень жаль, что было меньше. Хотели всеми силами поиграть. Далі ми переходимо у Флоренцію на стадіон Артемію Франкі, де відбувався матч між командами Фіорентина та Баварія Мюнхен. Стартові склади команд. Фіорентина. Кракович Віктор, Березний Дмитро, Ілліє Владислав, Граскевич В'ячеслав, Ярмолов Ілля, Ражев Юрій, Мініненко Матвій, Номировський Владислав, Савченко Роман, Іванюк Сергій, Мовчан Денис. Склад Баварії Мюнхен. Соболєв Андрій, Обиход Павло, Мусич Олександр, Беремей Микита, Линкевич Сергій, Щербатюк Михайло та Яременко Олег. Забігаючи наперед, скажу, що всі найцікавіші моменти в матчі були в другому таймі, це найцікавіше, нам залишили команди на десерт. А поки розповім про команди. Фіорентина – це хороша зіграна команда, але не сказати, що гравці сильно індивідуальні, саме команда. Гра – запорука успіху цієї команди. Баварія Мюнхен – це досвідчена команда, яка вже давно виступає в лізі, але постійно проблеми з капітаном, часто вони його змінюють. Тому, можливо, ми дочекаємося лідера, який зможе повести всю команду за собою. Також вони брали участь в інтерлізі, в предсезонному турнірі. Непогано набрали хід, але потім щось сталося, і команда почала втрачати очки, точніше їх не набирати.
Протягом всього матчу класно грала команда Фіорентина, мали вони більше можливостей. Зараз ми бачимо перший м'яч. Гравець Фіорентина лівим фланзі отримує м'яч, зміщується в центр та в ближньому бою переграє голкіпера. Ось такий перший м'яч від Мірянова Кирила на 20-й хвилині. Він відкриває рахунок у матчі. Баварія не думала навіть відсіджуватися в захисті, намагалися вони одразу відігратись, мали можливість відзначити зі стандарту, але не вдалося. Класно грав голкіпер Фіорентини. В другому таймі Фіорентина вийшла на поле забувати, і в них це виходило краще, ніж у команди Баварія. Перед цим вони мали ще декілька хороших моментів. 15 хвилин команди грали в другому таймі без забитих голів, а потім все посипалось. Посипалась команда Баварія на 43-й хвилині. Граскевич В'ячеслав, якщо я не помиляюсь, забив гол. 2-0. Фіорентина попереду. Невідомий забив на 42-й хвилині матчу. А вже хвилину по тому саме В'ячеслав Граскевич відзначився, вийшли в контратаку команда Фіорентина. М'яч опинився на лівому фланзі, Граскевич зблизився з голкіпером та його переграв. 3-0 на 43-й хвилині матчу. Фіорентина попереду. Небагато залишалось часу у Баварії, зовсім небагато. Жовту картку на 43-й хвилині Мовчан Денис. Чимось він був незадоволений. Його команда попереду. Навіщо показувати ці емоції? Але він як капітан має на це право. Наступний гол стався вже на 46-й хвилині. Знову ж таки від команди Фіорентина розвивається їхня атака в центрі. І класний гол забиває Сергій Іванюк. Скористався він провалом в захисті, пройшовши на швидкості захисника та пробив у дальній кут. Голкіпер Баварії, який в першому таймі справді виручав свою команду, в другому таймі вже це не вдавалось. Точніше, під кінець. Можливо, десь фізичних кондицій не вистачило саме команді Баварії з Мюнхена. Тому що всі голи, починаючи від 2 до 5, було забито в останні 10 хвилин матчу. Останній 6-й гол було забито на 47-й хвилині. Сергій Іванюк віддав гольову передачу. Можна сказати, що Сергій Іванюк став найкращим гравцем матчу, тому що він записав не тільки гол у свій актив, а й 3 гольових передачі. Саме з його 3 передач було забито м'ячі. Раскевич В'ячеслав забував гол на 47-й хвилині, роблячи рахунок 5-0. Це був останній гол у нашій зустрічі. Ще один момент в кінці мала команда Фіорентина. Так, жовту картку отримав Єрмолов Ілля. Щось не те він сказав, мабуть, арбітру або гравцю. За це отримав справедливу жовту картку. Фінальний результат матчу 5-0, перемога за Фіорентиною. Сьогодні состоялась гра, дебют нашей команды, новые игроки. Я думаю, мы провели хороший матч, но у нас есть недоработки, мы будем над этим стараться. Как у нас основная проблема состоит в защите. Если кто хочет играть за нашу команду, сегодня состоялась прекраснейшая игра. Пожалуйста, мы вас ждем. Спасибо, до новых встреч. Команда Бавария, сегодня состоялась игра между нами и Фиорентиной.
в котором мы проиграли достаточно крупным счетом. Ну, играли мы, скажем так, в пробном составе, что-то вроде просмотра игроков, поэтому что насобирали, то и вышло. То есть спасибо Фиорентине за игру. Наступний матч відбувався на стадіоні Фріулі, Удіне, де місцевий Удінеза приймав команду Гєрта з Берліна. Стартові склади команд розпочнуть з Удінеза. Купець Дмитро, Ільницький Володимир, Яхія Хасан, Клименко Сергій, Корольков Антон, Горовиць Антон, Будко Олексій, Горащенков Степан, Романець Антон, Леоненко Юрій, Купець Олександр, Зарицький Олександр, Манило Олексій, Зуєв Олексій. Склад берлінської Гєрти. Науменко Владимир, Вайскоп Сергій, Опанасенко Владислав, Кушан Олександр, Михайлик Максим, Заєць Назар, Мазурик Олексій, Засядивок Нікон, Сирота Владислав, Зелений Сергій та Кравець Дмитро. На початку зустрічі на 6-й хвилині вже був забитий перший м'яч. Його автором стає Корольков Антон. Удінеза відкриває рахунок зі штрафного удару. Ось такий прекрасний удар з лівої ноги видався гравцю Удінезе. Гарний удар, гарний гол. Удінеза повело в рахунку на 6-й хвилині матчу. Розповім про команди. Гєрта – це команда, можна сказати, багатообіцяюча команда в нашому турнірі, яка здатна ще набрати оберти, потрібно хлопцям набратися досвіду. Команда хороша, має такий справжній бойовий дух, і незважаючи на всі поразки, вона йде до своєї цілі. Це справді заслуговує поваги. Наступний момент стався вже на 12-й хвилині. Знову ж таки, гол від команди Удінеза, автором якого стає Олексій Зуєв після передачі Олександра Зарицького. Отримав м'яч біля штрафного майданчику і з правої ноги класним дальнім ударом відправив м'яч у сітку воріт. 12-та хвилина. Зуєв Олексій робить рахунок 2-0. Недовго ми чекали наступного моменту і наступного гола. На 13-й хвилині Хасан Яхія робить рахунок розгромним. 3-0. Отримав він м'яч в штрафному майданчику. Перший удар зміг відбити воротар, але здобуванням вже голкіпер Гєрти не справився. Хасан Яхія робить рахунок 3-0. Це була 13-та хвилина матчі. Удінезе – це претендент на титул у італійсько-німецькому чемпіонаті. В цьому році ми чекаємо від неї справді класної гри. Дуже зіграна команда, давно вони вже разом. Саме команда гра є запорукою успіху. Ось такий момент мала команда Гєрта, але в пусту рамку воріт не влучив форвард. Незважаючи на 3 пропущених м'яча, голкіпер Гєрти продовжує рятувати свою команду, але іноді помилявся при передачах. Саме це стало головною причиною голу на 19-й хвилині. Хасан Яхія робить дубль після передачі Володимира Ільницького. 4-0 на 19-й хвилині. Хасан Яхія. Під кінець першого тайму ще 2 моменти мала команда Удінезе, але їх не використали. У другому таймі вже Удінезе продовжував спричиняти натиск на ворота Гєрти. Команда володіла ініціативою, володіла м'ячем, часто проводили швидкі атаки, не встигали вертатись в оборону гравці Гєрти. Були вільні зони багато, їх використовувала команда з Удіне. Але втілити свою перевагу в забитий м'яч на початку другого тайму не вдалося. Лише вже на 46-й хвилині матчу Хасан Яхі оформлює хет-трик. Зумів він добити м'яч у пусті ворота після удару свого одноклубника. Залишився він сам наодинці, ніхто його захисників не прикривав, тому не проблема було влучити у пусту рамку воріт. 5-0 Хасан Яхі на 46-й хвилині. Це був ще не кінець матчу,
знову ж таки не встигли оговтатися після пропущеного голу гравці Герти, як вже на 47-й хвилині матчу Корольков Антон робить рахунок 6-0. Спокійно він отримав м'яч, ніхто його не прикривав і пробив з лівої ноги в дальній кут воріт. Класний гол від Королькова Антона після передачі купця Дмитра. Це була 47-ма хвилина матчу, 6-0. Це була масна крапка матчі Удінезе Герта. Під кінець матчу ще мала можливість команда з Берліну, але її не використала. 6-0, Удінезе перемагає Герту. Я капітан команди Герта. Хочу розказати, що зіграли не найкращий матч. Взагалі гра не складалася. Ну, нових гравців багато, немає зіграності, немає тренувань. Але в подальшому все буде і ще будуть наші перемоги. Віце-капітан Удінезе Хасан Іх'я. Перша гра сезону, отлично зіграли, змогли зібрати состав. Всім спасибо. Хороша гра, в принципі, змогли реалізувати свої моменти. Супернику желаємо удачі. Спасибо. Наступний матч у нашому огляді відбувався на стадіо Олімпіко, але на цей раз ми їдемо до Торино, а не до Рима, де місцевий Торино приймав Борусію Мюхенгладбах. Склад Торино: Рудько Роман, Артеменко Константин, Андрушко Віктор, Ткаченко Сергій, Тонковит Микола, Тарасенко Сергій, Танасевич Олександр, Сивак Сергій, Кисельов Максим, Янченко Сергій, Варчак Андрій, Мацера Максим, Вовченко Андрій, Литвинчук Денис, Кабанець Іван, Сидорчук Віктор та Бондар Олексій. Склад Борусі Мюхенгладбах: Романов Олександр, Маляковський Олексій, Агарков Вадим, Моргун Володимир, Михайленко Віталій, Чорний Валентин, Боярчук Артем, Коропецький Назар, Потємов Віктор, Пасичнюк Олександр, Юнишев Владислав, Федченко Юрій, Чернишов Артем та Яцюк Сергій. В першому таймі голів ми не побачили, але побачили декілька непоганих моментів з обох боків. Бачимо рівну гру між Торіно та Борусією. Раз по раз виникають моменти біля одних та інших воріт. Гра була справді бойовою, багато порушень правил і так далі було. В другому таймі вже визначається команда Борусія Мюхенгладбах. Михайленко Віталій підійшов виконати стандарт і класним ударом з правої ноги відправив м'яч у сітку воріт. Воротар не зміг справитися з таким потужним ударом. 1-0 на 30-й хвилині. Михайленко Віталій виводить свою команду вперед. Торіно – це досвідчена команда, де грають дорослі хлопці, достатньо дружні. Вони брали участь у інтерлізі, де проявили себе як міцний горішок. Команда Борусія Мюхенгладбах, відбула зміна капітана, який перейшов до Арсеналу. І також вони брали участь в інтерлізі, але загалом не вдало. Зрівнюють рахунок футболісти Торіно на 33-й хвилині, а точніше Савак Сергій. Знову ж таки удар зі штрафного і прекрасний гол. Потужно пробив Савак Сергій. Воротар Борусія Мюхенгладбах був безсилий. Краще взагалом виглядала команда саме з Мюхенгладбаха. Частіше вони створили небезпечні моменти, але Торіно класно грало на контратаках. Мали вони теж моментів, тому Шальке Терезі могли схилитись на обидві сторони. До кінця зустрічі залишалося небагато часу. Воротар Борусії часто виручав свою команду, так само, в принципі, як і голкіпер Торіно. Але під кінець зустрічі, коли вже арбітер додав час до основного, Пасичнюк Олександр забив м'яч. Це сталося на 51-й хвилині матчу. І він вириває перемогу для своєї команди. Три очки кладе в свою скарбничку Борусія Мюхенгладбах. Яцюк Сергій прийняв м'яч та віддав на пасичник Олександр, і Олександр вже в ближньому бою переграв голкіпера. Бачите радість гравців Борусії. 1-2, вони перемагають Торіно. Ну,
Боруссия играла от обороны, и мы почти всю игру давили, но никак не могли забить. Моментов, я считаю, было намного больше. И незаслуженно, я считаю, незаслуженно. Ну, поздравляю команду Боруссию с победой. Больше везло, значит, все, что могу сказать. Спасибо. Всем доброго. Всех поздравляю с початком чемпіонату. Ігра насчет игры видалась дуже важкою игра. Було дуже багато борьби, дуже важко, як ми, так і Торіно. Дуже багато борьби, ще раз повторюся. Ми забили перший гол, потім швидко пропустили. В принципі, мали багато моментів, не забували. Десь суперник нас простив, але на кінці таки зуміли забратись та дожати суперника. Дякую ще Торіно за матч. Все найкраще. Ну і останній пункт у нашому ефірі – це результати всіх матчів. Зараз ви бачите їх на своїх екранах. Парма Штутгарт 0-4, Ювентус Падерборн 4-1, Шальке Інтернаціонале – прекрасний трилер з рахунком 4-6, Лаціо Динамо Дрезден 1-4, Фіорентина Баварія Мюнхен 5-0, Удінеза Герта 6-0, Торіно Борусія Міхтенблахбах 1-2. Турнірна таблиця зараз носить лише умовний характер. Тут немає що коментувати, Удінеза зараз на першому місці, 7 команд, які здобули 3 очки, чи 7 команд, які нічого не взяли у цьому турі. Будемо дивитися, як буде розвиватися події вже далі. Для вас цей огляд коментував я, Андрій Сергієнко. На все добре!